Мої вітання любителям спорту Сумщини. Успіхи наших земляків на змаганнях біатлоністів за програмою Чемпіонату світу з лижних видів спорту серед військовослужбовців і на змаганнях з легкоатлетичного кросу у рамках всеукраїнської динаміади. Нагороди наших дзюдоїстів, сумоїстів і борців греко-римського стилю на всеукраїнських змаганнях. Фінал 4-х другої футзальної ліги України, успіх футзальної команди СумДУ у чвертьфіналі студентського чемпіонату України. От про що. Ну і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді й спорту. Своєрідним відлунням зимового сезону стали змагання біатлоністів у рамках 54-го за ліком Чемпіонату світу з лижних видів спорту серед військовослужбовців, який відбувся у австрійському Хохфільцені. Випускник Інституту фізичної культури педуніверситету Руслан Ткаленко у спринті посів 8-ме місце з нулем штрафу, програвши трохи більше хвилини одному з господарів Бен'яміну Вегеру. Наш земляк з Миколаївки на Білопільщині Артем Тищенко лише 44-й, відставши від переможця на 3 хвилини 11 секунд. У командному ж спринті українці з Ткаленком і Тищенком треті позаду австрійців і швейцарців. Третіми фінішували українці і угонці патрулів, програвши командам Австрії і Німеччини. У складі команди, крім Ткаленка і Тищенка, бігли Артем Прима і Сергій Семенов. Напередодні Великодних свят Південна Пальміра приймала змагання з легкоатлетичного кросу за програмою Всеукраїнської динаміади 2018 року. Участь у них взяли збірні команди правоохоронних органів та інших спеціальних силових структур. Наш земляк, майстер спорту міжнародного класу Євген Гусол, він виступав за збірну команду СБУ, став переможцем на дистанції 1 кілометр. Ще один уродженець обласного центру, вихованець обласної ідеї США системи освіти Артем Казбан, який захищав спортивну честь Національної гвардії України, святкував перемогу на дистанції 3 кілометри. Саме нацгвардійці і стали кращими у командному заліку, випередивши збірні Державної прикордонної служби і Служби безпеки України. Перших квітневих днів у Рівному відбувся чемпіонат України з греко-римської боротьби серед юнаків молодшого віку. 4 медалі різного ґатунку дісталися конотопчанам з ДЮСШ Михайла Мамяшвілі. Чемпіонами України стали Імет Худжадзе і Артур Дейнеко, бронзовими призерами Дмитро Горілий і Роман Кабачний. Крім того, Худжадзе і Дейнеко включені до складу збірної України, яка незабаром виступатиме на чемпіонаті Європи серед молодших юнаків. Минув лише тиждень після успіху Анастасії Турчин на тбіліському турнірі дзюдоїстів серії Гран-прі, де аспірантка СумДУ стала срібною призеркою у ваговій категорії 78 кілограмів. Як підопічна віце-президента обласної федерації дзюдо Сергія Колісніченка, знову відзначилася срібною нагородою подібних змагань. Цього разу на Гран-прі Анталії, де Турчин виграла у ізраїльтянки Омрі Кеньйон, стала переможницею на півфіналу, здолавши росіянку Олександру Гімаліддінову, а у вирішальній сутичці поступилася Лоріан Кука з Косово. Тим часом в Луцьку відбувся молодіжний чемпіонат України з боротьби дзюдо серед атлетів віком до 21 року, який зібрав на татамі понад 360 атлетів з усіх без винятку регіонів України. Наш земляк Дмитро Цюх на перших після травми змаганнях став чемпіоном у вазі 81 кілограм. Студент Сумського державного університету Вадим Назаренко у категорії 73 кілограми став бронзовим призером, а у жінок ще одна студентка державного університету, теж киянка Анастасія Антипіна, відзначилася чемпіонською нагородою. На перехресті двох весняних місяців у тому ж Луцьку відбувся чемпіонат України з боротьби сумо серед юніорів і дорослих атлетів, який зібрав на дохьо 300 сумоїстів з 15 регіонів України. Чемпіонські нагороди у активі Миколи Солодовникова 70 кілограмів юніори до 21 року, Максима Цибульняка 80 кілограмів юніори до 18 років і Миколи Кожухова 115 кілограмів дорослі атлети. Зі сріблом завершили виступи у Луцьку Олександр Урсакі 115 кілограмів юніори до 21 року і молодь до 23. Владислав Юн 115 кілограмів молодь до 23 років. Бронзовими призерами чемпіонату України стали Табріс Насібов 70 кілограмів дорослі, Артем Суров'ягін 92 кілограми дорослі, а також Данила Фоменко і Єгор Крупський у командних змаганнях юніорів віком до 18 років. Сьогодні у Слобожанському на Харківщині починаються матчі заключного другого туру плей-офф першості України з волейболу у вищій лізі. Квартет команд, які по завершенні регулярної першості очолили турнірну таблицю, за коловою системою визначить конфігурацію трійки призерів.
Нагадаю, цими командами стали сумський ШВСМ «Сумдиу», змівський «Енергетик», який і є господарем туру, луцький «Олюртранс» і фаворит «Злубнів» на Полтавщині. Два тижні тому команди змагалися в Сумах, і лідер вищого дивізіону ШВСМ «Сумдиу» здобув тоді перемоги по 3-1 над фаворитом і «Олюртрансом», поступившись змівському «Енергетику» у 5 напруженіших сетах. Останній у свою чергу зазнав двох поразок по 1-3 від фаворита і «Олюртранса», а лучани у 5 мікроматчах дотиснули непоступливого фаворита. Тож перед матчами другого туру плей-офф на чолі турнірної таблиці чільного квартету вищої ліги ШВСМ «Сумдиу» з 10 очками. На 4 очки сумчани випереджають «Олюртранса» і на 6 – фаворита зі змівським «Енергетиком». Для підсумкової перемоги у сезоні 2017-2018 команді Володимира Бабкова і Дениса Зуя треба виграти 2 матчі з 3. Минулий уікенд подарував шанувальникам футзалу Сумщини 4 матчі фіналу 4 чемпіонату України у другій лізі. На відміну від попереднього сезону, участь у вирішальних поєдинках взяли одразу 2 команди нашої області. Сумський футцентр, який нещодавно став фіналістом розіграшу Кубка регіонів аматорської футзальної ліги України, і громадський рятувальник, якому у розіграші Кубка АФС вдалося засмутити чинного чемпіона Сумщини технологію та ще й святкувати перемогу над нею за сумою 2 напівфінальних матчів чемпіонату України у другій лізі. Каменем спотикання для фуд-центра на шляху до головного фіналу став одеський епіцентр Таїрова, якому команда Олега Хавренка, забивши першою, поступилася 1-3. Тож у бронзовому фіналі сумчани суперничали з Шевченковим краєм Черкаської області, який у свою чергу зазнав поразки 1-4 у іншому напівфіналі від рятувальника. Не скажу, що гол, який на 7-й хвилині матчу у швидкій контратаці оформив універсал черкащан Володимир Петришин, став швидким, але цей пропущений м'яч певною мірою надихнув гостей і дещо деморалізував господарів паркету. 4 хвилинами по тому Руслану Острозі вдалося відновити рівновагу, але решту ігрового часу у першому таймі саме Шевченків край домінував на майданчику, створивши кілька вкрай небезпечних моментів перед воротами сумчан. Та що там перед воротами? Адже гравці фуд-центр у одному з епізодів за 3 хвилини до перерви винесли м'яча з самісінької лінії воріт. Тож з 2 одиницями на табло команди пішли на перерву. Одразу після неї В'ячеслав Даєв влучним ударом хитнув шальки Терезів на користь Шевченкового краю, а на 32-й кіпер черкащан Ярослав Іщенко потужним ударом здалеку вкрай зіпсував настрій фуд-центрівській Торсиді, запропонувавши до рівноваги відігравати аж 2 м'ячі. За 9 хвилин до завершення основного часу матчу господарі починають грати 5 польовими з Романом Зеленським. Принаймні, у 5-6 епізодах сумчани були на відстані кількох сантиметрів від успіху. І реалізуй вони усі створені моменти перед воротами черкащан, перемога фуд-центр була б результативною і беззаперечною. Але цього не сталося. Шевченків край грамотно захищався, контролюючи перебіг подій на майданчику, сам створив кілька спалахів небезпеки і схибив лише раз на 40-й хвилині, коли масована атака сумчан завершилася влучним ударом Віталія Катериніна. Аби досягти більшого, фуд-центр не вистачило ігрового часу і фарту. 3-2 на користь Шевченкового краю, який завершив сезон у другій лізі бронзовим призером першості України, подарувавши підопічним Олега Хавренка надію на реванш наступного року. А от і головний матч фіналу 4 команд другої ліги сезону 2017-2018. Суперник Роменського рятувальника – одеський епіцентр Таїрова. Вже у напівфінальному матчі футзалісти з Південної Пальміри продемонстрували не лише міцні нерви, відігравшись проти фуд-центр, а й змістовний футзал команди, яка прибула до Сум, аж ніяк не статистом. З початку матчу відчувалося, що роменчани грали напружено. Чи то побоюючись пропустити першими, чи то не вірячи, що їм взагалі вдасться нейтралізувати одеський захист. Побоювання виправдалося одразу після голу Сергія Зуєва. Кілька ударів, кілька рикошетів і м'яч опинився у сітці воріт Юрія Козаченка. А на початку другого тайму Олександр Михальчук подвоїв перевагу епіцентра, значно ускладнивши й без того нездійсненне завдання для Ігоря Салівона і компанії. Перша половина другого тайму промайнула у атаках як гостей, так і номінальних господарів паркету. За 10 хвилин до фінальної сирени романчани ще не починали грати, підключаючи до атак свого кіпера, хоча аби досягти успіху, це треба було починати заздалегідь.
За 7 хвилин до завершення матчу епіцентра 5 фолів, а у рятувальника реальний шанс виправити ситуацію. Забий у більшості, граючи 5 польовими, а потім спровокуй суперників на пробивний фол. І от тобі 2-2. Заключні 5 хвилин – суцільне пекло для одеситів. Принаймні, тричі романчани мають не те, що 100%, а 300% шанси для взяття воріт епіцентра, але вони лишаються недоторканими. Тож для футзалістів Південної Пальміри цей матч став матчем здійснення мрії, для романчан – матчем нереалізованих можливостей. На урочистому нагородженні переможців і призерів фіналу 4 президент Асоціації футзалу України Сергій Владика щиро подякував Євгенові Петракову за величезну організаторську роботу з підготовки і проведення розіграшу Кубка регіонів Аматорської футзальної ліги України і фіналу 4 другої ліги, вручивши президенту Асоціації футзалу Сумщини подяку очолюваної ним організації. Головний же приз сезону 2017-2018 у другій футзальній лізі по праву дістався одеському епіцентру Таїрова, увінчавши впевнену, результативну і видовищну гру команди як на шляху до фіналу 4, так і у вирішальних матчах сезону. Незважаючи на поразку у фіналі, рятувальник заслуговує на компліменти, адже посівши в чемпіонаті АФС лише 4 місце, команда Ігоря Салівона наприкінці довгого зимового сезону продемонструвала якісну гру, здобувши срібло другої футзальної ліги України. Відбулися перші чвертьфінальні матчі раунду плей-офф студентського чемпіонату України з футзалу. Команда Сумського державного університету, здобувши вольову виїзну перемогу 4-3 над черкаським рятівником з Інституту протипожежної безпеки, у вівторок зіграла повторний домашній поєдинок. Цього разу перевага команди Сергія Пасоцького була беззаперечною 8-2 на користь політехніків, які стають учасниками фіналу 4, місце, термін проведення і інші учасники якого стануть відомі по завершенні інших чвертьфіналів. Чемпіонат України з футзалу серед дівчат віком до 17 років відбувся в Полтаві, і боротьбу за розподіл комплекту нагород вели 8 команд. У груповому турнірі команда Конотопської ДЮ США Михайла Мам'яшвілі виграла 4-3 у харківської Тесли 2. З таким же рахунком поступилася Вінницький ДЮ США і, перегравши 4-2 одеського Чорноморця, з першого місця у квартеті вийшла до фіналу. А от у ньому поступилася 2-4 переможцю іншої групи ДЮ США зі Славутича і стала срібним призером чемпіонату України. За проміжок часу після попереднього випуску «Спорт-рев'ю» футболісти Сум зіграли 2 матчі першості України серед команд першої ліги. Спочатку на виїзді у зустрічі 26-го туру здивували перемогою над Полтавою 2-1, після чого вівторок у тих же Копилах на тренувальній базі полтавчан провели пропущений матч 22-го туру з Інгульцем і зазнали першої поразки у весняній частині сезону, поступившись одному з лідерів турнірної таблиці 0-1. Що ж до нафтовика «Укрнафти», то охтерчани у виїзному матчі 26-го туру поступилися 0-2. Середнікові першої ліги руху з Вінників із 20 очками гальмують на передостанній сходинці турнірної таблиці. Наступної суботи, 14 квітня, Суми прийматимуть того ж руха, а у гості до нафтовиків того ж дня завітає ще один середняк першої ліги – «Гірник Спорт» з Горішніх Плавнів. Після зимової паузи відновлюються матчі аматорського чемпіонату України з футболу, у якому Сумщину представляють 2 команди – «Вікторія» з Миколаївки на Білопільщині і «Руменський агробізнес ТСК». Після першого кола, нагадаю, «Вікторія» з 19 очками очолює турнірну таблицю групи 2 на 2 очки, випереджаючи «Руменчан». Наступної суботи, 14 квітня, відбудуться матчі 8-го туру, і суперниками наших земляків будуть Липовецький «Факел» з Вінничини, він завітає до Миколаївки, а також Корюківський «Авангард», який в Ромнах суперничатиме з агробізнесом ТСК. У складі останнього не гратиме Максим Гаврас, який цей матч пропустить через дискваліфікацію. А команда, скоріше за все, вийде на цей матч зі скорботними пов'язками. 9 квітня пішов з життя почесний президент агробізнесу ТСК, депутат обласної ради, заслужений працівник сільського господарства України Геннадій Свірський. 20 березня він відзначив свій 57-й день народження. Мої щирі співчуття рідним і близьким Геннадія Анатолійовича. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок другої декади квітня 2018 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV Sumi.ua. Любіть спорт,
Займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!